6 272 000 гривень. В тому числі за рахунок перерахування дохідної частини військового бюджету по загальному фонду 23 045 000 гривень. Із них податок з доходів фізичних осіб 17 732 000 гривень. Податок на нерухоме майно 2 373 000 гривень. Туристичний збір 40 000 гривень. Частина чистого прибутку комунальних підприємств 200 000. Плата за розміщення тимчасово вільних коштів 2 000 000 гривень. Плата за внесення тут 700 000 гривень. Також за рахунок перерахування дохідної частини бюджету спеціального фонду 6 272 000. Із них по цільовому фонду 772 000. Майно участь в розвитку інфраструктури 3 000 000. Від продажу земельних ділянок 1,5 000 000. Відчуження майна 1 000 000. За рахунок субвенції з державного бюджету 44 366 600 гривень. Із них грошова компенсація за належну умови проживання комунальних громадян 8 353 200 гривень. На будівництво та ремонтні роботи по палацу спорту 35 000 000 гривень. Субвенція на капремонт спортивного залу ЗОШ номер 28 012 900 гривень. Субвенція з інших бюджетів 1 014 500, а саме субвенція обласного бюджету до школи номер 21 1 000 000 і субвенції сільських рад 14 000.